Путин с героем войны, что он кончился. Они хотели впереди, впереди, и вообще не забывали. Робоча група обговорила ці 5 місць і визначилась, що найкращим місцем це є територія, де був пам'ятник. Пам'ятник Леніну, де був встановлений. Це не тільки на цьому місці. Це якраз буде впереді, а буквально метрів може бути на 50. Ну, треба ж ставити. Скільки людей погибло, як же так не ставити? Це має бути якось, знаєте, щоб це запам'яталося, і діти, і люди пам'ятали взагалі. Про це не забували. Це буде пам'ятник дуже хороший. Біля готелю «Україну» це вже новий Чернігів, сучасний Чернігів. Отже, саме на нашу думку, на думку робочої групи, і варто тут встановлювати пам'ятник Героїв Небесної Сотні. І на сьогодні подана вже пропозиція до міської ради з пропозицією назвати цю площу, щоб вона називалася «Площа Героїв Небесної Сотні».